Шестирічний Денис Проценко другий рік хворіє лейкемією. Батьки, щоб врятувати сина, вже розпродали все можливе. Багатодітною родиною переїхали жити в маленьку кімнатку. На трансплантацію кісткового мозку, завдяки якій Денис може вижити, грошей не залишилося. Збирати велетенську суму хлопець вирішив сам. Почав плести браслети та продавати їх по інтернету. Небайдужих покупців виявилося чимало. Тож тепер Денис вже в одній з найкращих клінік Європи, де за тиждень його прооперують. В цій палаті Денис проведе 2 місяці. З 12-го поверху, де знаходиться педіатричний центр трансплантації кісного мозку, видно чи не весь Стамбул. Та роздивитися його немає часу. У Дениса розписана кожна хвилина. Перед операцією лікарі повністю обстежують його організм. Для успішної трансплантації пацієнт має бути максимально здоровим, тому підліковують все, навіть проблемні зуби. Аналізи беруть десятками за день, деякі такі болючі. Все нормально. Та плакати хлопчик собі не дозволяє. Молодший брат підійшов йому в донори. Сам Денис знаходить сили і для хобі, яке рятує його життя. Невиконаним залишалося кілька замовлень на браслети, тож часу перед операцією не гає. Ще й встигає давати майстер-класи. Перший учень за кордоном – професор Атіла, який його оперуватиме. Як маленький пацієнт завершує свою науку, лікар починає свою. Ким де написався? Дафні. Професор обіцяє, за 2 місяці Денис повернеться в Україну. Говорить впевнено, адже вже зробив 200 успішних трансплантацій кісного мозку. З пацієнтами, яких прирівнює до родичів, щоденно спілкується. Денис – сильний хлопчик. Зараз його обстежуємо, і результати аналізів непогані. Я докладу максимум зусиль, щоб ця чудова дитина дуже скоро повернулася в Україну здоровою. Проценки вдячні всім, хто допоміг їм зібрати кошти на операцію. З вдячністю зауважують, небайдужих людей було так багато, що й не візьметься перерахувати. Браслети замовляли чи не з усіх куточків світу. Передаю всім вітання, всім, хто за нас переживає, для кого ми небайдужі. Вже за кілька днів Дениса прооперують. Він вірить, додому він повернеться здоровим хлопчиком та буде готуватися до вступу в школу. А коли виросте, мріє стати лікарем, рятувати людям життя. Юлія Левківська, Аріна Контоністова, Олександр Канцевий. Новини, телеканал «Еверест».